Ця молода дівчина, яка зараз в Китаї, вже кілька тижнів сидить заблокована, і 50 чимось наших людей, які зареєстровані, бо, можливо, їх більше, да? Вони досі не вивезені. У мене до вас питання, як до прем'єр-міністра. Чому наші громадяни України не евакуйовані досі? Вони розказують, що вони бояться кожен день за своє життя, і вони можуть бути заражені. Поясніть, будь ласка, це одне. І друге, до міністра економіки. Ваш журналіст, і одразу, коли пішла інформація про коронавірус і про наслідки коронавіруса на українську економіку, наш міністр економіки сказав, ніяких наслідків не буде, можливо, мінімальні для туристичних операторів, які зазнають збитки через те, що треба буде вивозити туристів. Сьогодні ви не змінили думку щодо того, що коронавірус не має наслідків для української економіки? Чи ви притримуєтесь такої ж позиції? Почнемо з прем'єр-міністра. Відповідь дуже проста. Звичайно, ми робимо все для того, щоб абсолютно всі громадяни України були в максимальній безпеці. І тому ми проведемо евакуацію одразу, моментально, після того, як всі необхідні заходи безпеки будуть вжиті. На наступному тижні це відбудеться. Господин міністр, ми видим, що многие страны, включая Сингапур, страна, в общем-то, не очень небольшая, но развитая страна, они говорят, что это будет очень сильный удар по среднему и малому бизнесу. Дійсно, ті страны, економіка яких пов'язана щільно з економікою Китайської Республіки, вони зазнають впливу. Для нас важливіше, для української економіки сьогодні, щоб ми насправді модернізували свою економіку. Тут коронавірус не впливає на інвестиції чи на створення нових робочих місць всередині України. Але дійсно, якби Україна знаходилась поруч з Китаєм, то вплив був зовсім інший. Ну, з Китаєм не обов'язково бути близько, вони самі... Так, я маю на увазі в економічному сенсі, в тому, щоб це напряму впливало на бізнес. Я хочу на це відреагувати. Я хочу, щоб всі глядачі звернули тільки що на коментар міністра економіки. Від роботи цієї людини впливають ваші кишені, ваші зарплати і ваші робочі місця. Міністр економіки розказує, що коронавірус ніяк не вплине на українську економіку, тому що ми далеко від Китаю. Хочу повідомити міністру, який, можливо, не знає. Буквально через кілька днів після того, коли розповсюдився коронавірус, ціни на експортовану руду з України упали на 9%. У річному вимірі десь 200 мільйонів доларів втрати валютної виручки. Це один факт. Другий факт. Зупиняється зараз підприємство, зупиняється виробництво в Китаї. Наша економіка, по даним Держстата, торгівля між Україною і Китаєм на другому місці після Європейського Союзу. І людина, яка займає посаду міністра економіки, яка ледь не через день плачеться, що в нього мала зарплата, він не знає, що китайська економіка – це наш другий партнер. І коли в Китаї все масово зупиняється, мільйони людей не можуть вийти, вон дівчина так красиво підтвердить, не ходять товари, не купують. Це означає, що програє українська економіка. Тому горе, коли сьогодні країною керують отакі непрофесійні болвани, які не знають зв'язку між китайською і українською економікою.